Вітаю! В ефірі вечірні новини «Дайджест». Далі коротко про головні події цього тижня. Мешканці Малинівки відсвяткували День селища. Відновлення дороги на Лозову завершено. Мешканці Малинівки Чугуївського району відсвяткували День селища. У це свято, окрім традиційних гулянь, на громаду очікували і інші приємні події. Більше знають наші журналісти. День селища місцеві мешканці розпочали святкувати від самого ранку. У парку жителям пропонують різноманітні розваги, в тому числі святковий концерт та смачні страви. Каша, шашлики, кривишки, картошка по-селянськи. Історію свого селища знає кожен, хто тут живе, запевняють місцеві мешканці. Казаки, так як вони розселялись, перша сотня казаків, друга, третя, так у нас до сих пор селище ділиться. Улицю можуть жителі не сказати, а де яка сотня, так у нас і осталось. Місцеві говорять, що після того, як відбулося об'єднання в територіальну громаду, селище почало активно розвиватись. Багато в чому допомагає обласна адміністрація. Цього дня жителі Малинівки отримали подарунок – футбольне поле зі штучним покриттям. На його відкриття приїхав заступник голови Харківської облдержадміністрації Михайло Черняк. Сьогодні дуже прийнято бути, привітатися до голови обласної адміністрації, від себе особисто. Знаємо, що наскільки це важливо спорт, тому що саме через масовий спорт, через дитячий спорт знаходяться, виростають наші зірки спортивні. Будівництво таких спортивних об'єктів в області ініціює губернатор Харківщини Юлія Світлична. Поле збудували на території Малинівського ліцею. За словами дітей, які тут навчаються, умови, в яких раніше доводилось займатися спортом, не радували. Раніше на тому великому стадіоні було неудобно. Семикласник Єгор лише рік займається у секції футболу, але до того постійно грав на старому полі. Ну, просто там з пацанами любимо погнять, просто вдома сидіти скучно. Для дітей це просто ідеальний варіант для наших малиновських, тому що у нас нету нічого, ніяких структур, яких-то чим-то займатися. Тому от на даний момент ми граємо тут чуть ли не кожен день. Спортивні тренери говорять, що саме в таких умовах юні спортсмени і повинні займатися, адже це впливає на їх досягнення у майбутньому. Воно добре зроблено, матеріал хороший, якісний, резини добре накидані, це немаловажно, воно буде добре. Хорошо крепко держаться, плюс воно ще не уселося, воно ще таке м'ягеньке, це треба побігати хорошо, воно усядеться. На полі не лише футболісти відточуватимуть свої вміння, а й займатимуться інші спортсмени. Спорт має бути доступним, він має бути масовим. І, безумовно, коли буде такий великий потік масовості, я переконаний, що будуть народжуватися зірки, які будуть прославляти слабожанщину, свою рідну землю, нашу державу. За ініціативи голови області Юлії Світличної, нові футбольні поля зі штучним покриттям з'являються у кожному районі області. Олена Полученко, Євген Сєріков. Вечірні новини. Лозова відсвяткувала своє 150-річчя. Святковий концерт цієї нагоди відвідала губернатор Харківщини Юлія Світлична. На заході побувала і наша знімальна група. Великий концерт з нагоди 150-річчя із дня заснування Лозової пройшов на головній площі райцентру. Під час робочої поїздки до Лозівського району голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична завітала на святковий захід. Керівниця області привітала всіх жителів міста Лозова та передала особисті вітання від президента України Володимира Зеленського. Сьогодні в нас гарне свято, яке символізує 150-річну історію. Багато це чи мало? З одного боку людського віку – дуже багато, але так мало для життя і становлення Лозівщини. Але сьогодні ми хочемо низько вклонитися і подякувати всім, хто працював, хто захищав, хто розбудовував і прославляв. І сьогодні ми маємо змогу з вами продовжувати гарні справи, об'єднуватися задля перемог. І як годиться на день народження з особистими і особливими новинами. Як же ж без реальних справ? Та дорога, на яку Лозова чекала десятиріччями, сьогодні гарна, проїзна, і вона для всіх відкрита. Це наша спільна перемога, і ми дякуємо всім, хто надихав, хто підштовхував, хто зневірився, хто сплачував податки, хто кожного дня робив все для того, щоб наша з вами мрія втілилася у життя. Також зі святкової сцени земляків привітав міський голова Сергій Зеленський. Він подякував Юлії Світличній за підтримку, яку має місто. Рік назад, коли задали питання, ніхто не вірив в це. А крім цього, ще й відкрили сьогодні окружну дорогу.
Під час свята у Лозові працювали тематичні виставки та музейні експозиції, торговельні павільйони, проводили різноманітні конкурси. Вечір продовжили виступи артистів української естради, а головним подарунком став виступ популярної співачки Ірини Білик. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Відновлення дороги на Лозову завершено. Губернатор області Юлія Світлична разом з місцевими жителями проінспектувала якість покриття дороги. Подробиці в сюжеті. Це був один з найпроблемніших напрямків в області – дорога на Лозову. Трасу Р-51 не відновлювали майже 50 років. Водії намагались об'їжджати цей напрямок іншими шляхами. Тут в основному їздили вантажівки між Харківщиною та Дніпропетровською областю. Зараз тут ідеально відновлене дорожнє покриття. Втім, на цьому обласна влада не зупинилася та розпочала впроваджувати перший та поки єдиний в незалежній Україні проєкт з побудови нової об'їзної дороги навколо міста Лозову. Лозова. Таке будівництво стало можливим за особистої ініціативи та постійної підтримки голови області Юлії Світличної. Сьогодні ми презентуємо нашу роботу Юлії Олександрівні Світличній, нашому керівнику. І саме тут і місцева дорога, і комунальна дорога, і державна дорога, вони злились в одну в кільцеву навколо міста Лозової. Тепер вже є окружна дорога. Тому такий проєкт, він єдиний в Україні на сьогоднішній день. Це яскравий показник того, як співпрацюють і дорожній фонд, і державний бюджет, і як загалом треба працювати усім дорожникам, і Укравтодору, і Службі автомобільних доріг, і у даному випадку державному підприємству «Дороги Харківщини». Коштом дорожнього фонду збудували більш ніж 1,5 кілометри об'їзної навколо міста Лозова. Ця дорога стала однією з найекономніших доріг в Україні, адже при її будівництві вдалося зекономити понад 25% запланованих бюджетних коштів. За 4 місяці за підтримки обласної державної адміністрації та Лозівської об'єднаної територіальної громади ми в найкоротші терміни виконали всі проєктні роботи, пройшли експертизу. Найголовніше, ми провели викуп 12 земельних ділянок, змінили цільове призначення та в кінці квітня місяця ми розпочали, вірніше 29 квітня, ми розпочали перші роботи з земляного полотна. За 3,5 місяці нашим державним підприємством і підрядником Євробуд Плюс виконані роботи в повному обсязі з формування основи глини, піску, 2 шарів щебеню з цементом та 2 слої асфальтобетону, 10,5 сантиметрів. На даний час всі роботи відповідно до проєкту виконані в повному обсязі. Що дає ця дорога? Ця дорога дає в першу чергу забезпечити безпеку міста, найбільшого, одного з найбільших міст Харківської області, міста Лозова, так як весь транзитний транспорт, весь грузовий потік піде в об'їзд міста Лозова. Об'їзна дозволяє в першу чергу забезпечити безпеку одного з найбільших міст нашої області – міста Лозова, оскільки весь потік транспорту тепер піде в об'їзд міста. Крім того, вона дасть водіям скоротити дистанцію руху як до Дніпра, так і до Харкова на 10 кілометрів. Також це покращення екології міста. Хочу сказати, що це не тільки наші зусилля. І дякую всім, хто підтримував, хто будував, хто надихав, хто сплачував податки, хто контролював. І дуже сподіваюся, що всі зацікавлені люди тепер будуть ще й користуватися нею дуже турботливо. Адже зламати можна усе. Якісна дорога, для якісне покриття, для якісного використання. Тому будемо слідкувати для того, щоб не порушували багато вантажівки перегруз, для того, щоб правила дорожнього руху, сподіваюся на відповідальність водіїв, дотримувалися. Ну і, звичайно, крокувати, щоб такі дороги були по всій Харківській області. Роботи з відновлення напрямку Мерефа Лозова-Павлоград, що ремонтувалася паралельно з будівництвом нової об'їзної дороги, також майже закінчені. Нагадаємо, капітальний ремонт тут не проводили жодного разу з моменту будівництва у 1962 році. Перші найнеобхідніші роботи на шляху провели ще торік. Відновили 36 кілометрів покриття. У 2019 році дорога Мерефа Лозова-Павлоград була визначена Юлією Світличною пріоритетним об'єктом дорожнього будівництва в регіоні. Голова області домоглася внесення фінансування для ремонту цього автошляху окремим рядком у державному бюджеті.
Дорога на Лозову відновлена, комфортна, безпечна, якісна, із збудованими ваговими комплексами, із ремонтами, капітальними ремонтами мостових споруд, які прямують по шляху. І, звичайно, із усіма тими нормами і стандартами, які повинні бути враховані. Тому всі лозівчані від сьогодні можуть користуватися безпечними дорогами, але з дотриманням правил дорожнього руху. У результаті відновили більш ніж 76 кілометрів дороги. Паралельно ремонтували 4 штучні споруди, що проходять по трасі Р-51. А саме – шляхопроводи в Таранівці, Лозові та мости в Катеринівці та Іванівці. Роботи на спорудах остаточно завершать до 1 жовтня. Також на деяких ділянках дороги триває нанесення розмітки та встановлення бар'єрної огорожі і знаків. Сьогодні провірили і проінспектували дорогу. Є ще деякі нюанси, які враховуються. І, звичайно, ця дорога буде одна із тих гарних доріг, які вже вдалося відремонтувати на Харківщині. Лозівчани та загалом всі жителі області давно чекали на відновлення цього напрямку. Раньше мы вообще практически даже забыли уже дорогу на Харьков. А вот буквально последний раз, знаете, у меня было такое радостное ощущение. Я уже забыла, как давно я так ездила на Харьков. И думаю, боже, я готова 2 раза в день туда ездить. Просто, ну, 10 лет, это не то, что дороги не было, ее просто не существовало. На сегодняшний день, ну, я не знаю, ну... Душа радується так, тому що останній раз, коли ми їздили до цієї дороги, у нас не стало 2 колес. А тепер всі на місці. Спасибо Юлі Олександровні. Ну, щастя нет границ. Спасибо большое за все. Я живу в селищі Чернігівське, через яке проходить траса Мерефа-Павлоград. Довгий час ця траса не ремонтувалася, була в дуже занедбаному стані. І нам до Харкова було дуже, ну, 3 години ми добиралися до Харкова. А завдячуючи Юлії Олександрівні, і це мене попросили люди нашого старостинського округу Чернігівського, передати слова щирої подяки за трасу. Тепер ми можемо добиратися до Харкова за 1,5 години. Ну і дуже приємно, що і з'їзди у нас зробили. Ну, це взагалі, це... Дякуємо. Спасибі від усього нашої громади і особисто від Чернігівського старостинського округу. Нагадаємо, що відновлення доріг на Харківщині продовжується. Наразі відновлюються штучні споруди, проводяться капітальні та ямкові ремонти. Також дорожники активно готуються до зимового періоду. Йде заготівля піщано-сольової суміші, готується спецтранспорт. Ольга Сітковська, Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Далі у дайджесті вечірніх новин про таке. Майже 500 студентів зустрілись з очільницею Харківської області. Ні порушенням в екосфері. Юлія Світлична влаштувала рознос профільним чиновникам. Соціальний захист чорнобильців обговорили в обладміністрації. Заступник голови області Михайло Черняк провів чергове засідання робочої групи з питань соціального захисту людей, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про що йшла мова, знає Анна Почапська. Керівники чорнобильських організацій в прямому діалозі з обласною владою. Про це неодноразово заявляли чорнобильці. Питання, які турбують ліквідаторів, найчастіші проблемні і потребують вирішення на державному рівні. Обласна влада всебічно цьому сприяє. У нас робоча група працює всі ці роки, скільки ми працюємо, скільки є наша утворена робоча група, утворена розпорядженням голови області, саме для того, щоб вирішувати ті проблемні питання, які виникають. Ми знаємо, що саме громадськість Чорнобильська на Харківщині дуже активна, багато людей. Ви бачите, це представники, це кількість різних громадських організацій. І ми з ними відпрацьовуємо всі питання, які виникають. Розпочинаючи, це, знаємо, що люди хворіють. З охорони здоров'я знаємо, що є це льготний контингент, відповідні соціальні гарантії, які має забезпечити держава. Якісь інші питання виникають, пов'язані будь-то перевезення, будь-то якісь там конкретні речі. Але ми збираємось, ми співпрацюємо, напрацьовуємо рішення, напрацьовуємо часто густо позицію нашої області, тому що ми з ними ж одна сторона, ми ж не стоїмо по різні сторони вирішення проблеми. Ми працюємо разом.
Питання, які розглядалися сьогодні на засіданні робочої групи, мають певну історію. Бо вже не вперше піднімаються для вирішення на різних рівнях державної та місцевої влади. Одне з них, що сьогодні обговорювалося, це заміна посвідчення для учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. До 1 січня 2020 року. Постанова Кабінету міністрів за номером 551 передбачає заміну посвідчень учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В постанові прописані певні вимоги. Це обов'язкова наявність архівної довідки або наявність довідки про підвищену заробітну плату, тобто кратну заробітну плату, яка існувала саме для ліквідаторів наслідків аварії. Тому питання піднято урядом з метою коректного відношення саме до ліквідаторів і саме, щоб серед ліквідаторів, яким встановлено статус, не було тих осіб, які користуються цим статусом незаконно. Наступне питання – це розрахунки за житлово-комунальні послуги чорнобильцями. Тим більше, враховуючи те питання, що більшість з них є пільговиками в оплаті послуг ЖКГ. Проблема, яка була озвучена на засіданні робочої групи самими чорнобильцями – це випадки невідповідності даних платіжки, що надходить чорнобильцю з реальними пільгами. Тому прийнято рішення окремо зібрати представників всіх організацій, які надають послуги ЖКГ. В кожному випадку це окремо. Тобто, якщо це інваліди, вони мають пільгу і 100%, там учасники бойових дій, які до них прирівні 75%, частина 50%, тобто треба дивитися кожну конкретну справу. Також чорнобильці мають пільги на проїзд у транспорті. Там іноді виникають непорозуміння, що не завжди в силах виправити органи обласної адміністрації. Питання сьогодні погано вирішується. І причина тут одна – відсутнє фінансування, навіть відсутня така строчка в державному бюджеті, де було передбачено відшкодування пільгового проїзду. Ряд районних державних адміністрацій, районних рад, об'єднаних територіальних громад, місцевих громад, будемо говорити, вирішили це питання шляхом відшкодування витрат із місцевого бюджету. Але виникає питання міжміського проїзду, тобто питання вирішено від'їзду, наприклад, з громади до обласного центру. А вже між одним обласним центром і іншим обласним центром громада не може на себе взяти вирішення цього питання. Низка інших питань стосується взаємин органів державної влади із чорнобильськими організаціями. Тому на засіданні робочої групи були обговорені питання, що до цього взагалі не піднімалися для вирішення. Чорнобильці на сьогодні мають змогу висловити свої пропозиції і нарешті вони є почутими. 33 роки тому життя України було поділено на до і після. І кожного дня потрібно шанувати чорнобильців. Тому ми запроваджуємо регіональні програми, в тому числі укріплюємо матеріальну технічну базу, яка надає профільну допомогу цій категорії людей. І чорнобильський диспансер, який було відремонтовано, і програми, і виплати, і медичне обслуговування, і санаторне лікування. В області працює велика кількість регіональних програм, а також ми знаходимося постійно у співпраці і спілкуванні із громадськими організаціями ліквідаторів для того, щоб приділити першочергову увагу саме тим питанням, які дійсно потребують нашого вирішення. Нагадаємо, що на сьогодні за сприяння голови області Юлії Світличної триває повне відновлення лікарні для чорнобильців. Диспансер практически 30 лет был без капитального ремонта. Мы начали ремонтировать, чуть больше полгода прошло, а уже отремонтировано отделение функциональной диагностики, реанимационный блок, операционный блок, заменена крыша, поменены все внутренние коммуникации. Практически завершаем работы в физиотерапии и будем продолжать ремонтные работы. В этом только году закуплено 46 единиц медицинской техники и оборудования. От самого простого до сложных аппаратов. Будем комплексно ремонтировать, будем продолжать работу, полностью восстановим это медицинское учреждение, потому что это вопрос не просто социальных гарантий, это вопрос справедливости. Нагадаємо, що ремонтні роботи були виконані як зовні, так і всередині закладу. Наразі там вже відновлені комунікації та встановлене сучасне медичне обладнання. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Майже півсотні студентів 17 областей України завітали до Харківської облдержадміністрації, аби поспілкуватися з головою області Юлією Світличною. Про що йшлося і які запитання ставила молодь губернатору, знають наші кореспонденти. Чи важко жінці бути управлінцем? Які місця найбільш подобаються і надихають? Як студентство впливає на розвиток регіону? Такі та чимало інших питань задавали студенти під час неформальної зустрічі з головою Харківщини Юлією Світличною. Губернатор охоче відповідала всім.
Завжди приємно спілкуватися із молодими, тому що коли ти спілкуєшся, коли ти доторкаєшся до енергії, енергія заряджає тебе. Молодь – це енергія. Тому я дуже рада, що і радію з того, що енергійні, амбіційні, молоді, фахові згодом люди будуть змінювати нашу державу, і це не пусті слова. Ви знаєте і бачите, що зараз кожна молода людина може знайти для себе той шлях, до якого вона прагнула, мріяла і яким йшла. Можна досягнути вершин, можна з певненістю розраховувати на місце роботи, особливо за фахом, чого не було, мабуть, до цього більш ніж 20 років. І сьогодні в достатньо молодому віці можна займати відповідальні посади, займатися відповідальною справою. Учасники зустрічі – студенти вишів з 17 областей України, всього 46 чоловік. В рамках акції, організованої громадською організацією Global Office, молоді люди відвідують різні куточки країни, аби дізнатися про кожний регіон більше, ніж пишуть в підручниках, і розвіяти хибні стереотипи. Це програма, яка стартувала 2 роки тому, і вона покликана сприяти внутрішній інтеграції в Україні. Ми закликаємо активну молодь більше подорожувати, руйнувати регіональні стереотипи і навчатися командній роботі. Ми зустрічаємося з бізнесменами, активістами, військовими. Зараз ми зустрілися з головою обласної адміністрації, і це саме те, чого ми прагнемо – показати кожному учаснику та учасниці, що в Україні можливо все, що ти можеш вивчити свою спеціальність, отримати її і стати успішним в кожному місті. Чимало нового для себе дізналися про Харківщину, гуляючи вулицями міста. Діляться враженнями молоді люди. Адже до цього візиту багато хто уявляв Харків винятково урбаністичним промисловим центром без мальовничої архітектури та з малодинамічним культурним життя. Але зустріч з губернатором Харківщини Юлією Світличною розвіяла ледве не найрозповсюдженіші стереотипи про те, що відповідальні управлінські посади можуть обіймати переважно чоловіки, і що влада зазвичай закрита і недоступна для пересічних українців. У мене зруйновано насправді, я думаю, що у студентів також декілька стереотипів. Перший – це власне те, що жінка може бути головою обласної ради, обласної державної адміністрації. А друге – те, що люди, які працюють на нашу державу, можуть бути відкритими. Ми дуже цінуємо те, що ми змогли зустрітися з пані Світличною, тому що зазвичай у мешканців нашої країни є стереотип, що влада дуже закрита від людей, і це неможливо. Мені здається, це теж дуже важливо, це відкритість влади, про яку ми зараз говоримо. Тому такі зустрічі дуже важливі для молоді. Вони показують, що мерами міст, губернаторами, президентами є звичайні люди, які просто взяли в певний момент на себе більше відповідальності. А от Дарію Семічкіну, студентку Херсонського педагогічного університету і майбутню журналістку, вразила не тільки відкритість голови Харківщини, а й її готовність слухати та дослухатися до молоді. Коли немає ніякої межі, я чиновник, я отак бачу, а ти молодь, ти нічого не знаєш. Під час зустрічі зі студентами Юлія Світлична розповіла деякі факти про область і місто, відзначивши, зокрема, і те, що молодь є доволі потужною рушійною силою у житті Харківщини, яка по праву називається студентською столицею України. Після спілкування учасники зустрічі зробили спільне фото. На Харківщині молоді люди перебуватимуть впродовж тижня. Ольга Шевченко, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Голова області жорстко відреагувала на порушення закону в екологічній сфері регіону. Для вирішення питання губернатор зібрала всіх силовиків та контролюючі органи. Не обійшлося і без звільнень. Далі по темі Анна Почапська. Губернатор Юлія Світлична жорстко відзначила, що жодного незаконного поводження з природоохоронними об'єктами бути не може. Я не повністю задоволена роботою органів державної влади. Останні 2 місяці після наради, яка була проведена в Харківській області під головуванням президента України, ситуація трохи покращилася. Але потрібно активізувати роботу всіх органів держави для того, щоб навести лад і оперативно реагувати на всі прояви забруднення і всі прояви незаконного поводження із природними ресурсами. Новий керівник СБУ в області доповів, що незаконна вирубка лісів та правопорушення в екосистемі є загрозою безпеки України. Тому зараз всі мають чітко усвідомлювати відповідальність за кожен протиправний крок.
Проблема порушень в лісовій сфері, вона лежить в таких двох площинах. От. Вона лежить в площині того, що керівники цих структур вважають, що можна все покласти на підлеглих, і підлеглі будуть відповідати. Тобто дрібна рибка буде попадати в сіті, а велика втече. Я скажу, що такого не буде. Незаконна вирубка лісів, незаконне видобування корисних копалень, зокрема піску, забруднення підприємствами навколишнього середовища, повітря та водоймищ, створення стихійних сміттєзвалищ. Існує багато інших порушень в екосистемі. Тому губернатор дала вказівку всім органам державної влади організувати перевірки по всім лісхозам. Виконувати свої функціональні обов'язки ви повинні відповідно до тих правил і тих законів, які установлені в нашій державі. Ви ж не окрема структура з окремими якимись законами і з окремими правилами. Тому найближчим часом допустити, зробити все для того, щоб могли контролюючі органи здійснити перевірки відповідно до планів, і мені особисто доповісти. Два дні вам на це. І прошу під особистий контроль контролюючі органи і правоохоронні. Для того, щоб сьогоднішні завдання були виконані. Поліція також активно має долучитися до припинення незаконних фактів в екосистемі регіону. Ті провадження, які є в національній поліції, це в основному провадження проти чорних лісорубів, проти незаконних порубок посадок і таке інше. Тому що посадові особи державних лісових господарств є підслідністю Державного бюро розслідувань. І тому ті кримінальні провадження, які у нас є, вони, ну, ми не можемо говорити про десятки, сотні мільйонів. Але завдячи поліції ми фактично зупинили перевезення деревини. І от Юлія Олександровна місяць назад давала команду дозволити везти дрова, тому що навіть дрова перевозити не могли. Ну, законно. Є в нас опалювальний сезон, і до нього необхідно готуватися. В області працюють організовані групи правопорушників, які незаконно знищують ліси. А взагалі на території Харківської області практично существує 100 бригад, які просто виїжджають, рубять ліс. А ви знаєте хоч на секундочку, скільки стоїть дуб? От його срубив один дуб – $1000. $1000, він рос там 100 літ дубу. Часто причиною бездіяння стає саме недосконале законодавство. Але це не причина для того, щоб закривати очі на знищення лісів та водоймищ. Окрема тема – це забруднення повітря та водоймищ викидами підприємств. Очільниця області жорстко відреагувала на звернення громадських організацій, які повідомили про неефективну роботу департаменту з екології області. Вони розповіли про особливо резонансні ситуації. Новобувальський район. Нещодавно там спостерігали масову загибель риби. Тисячі туш спливали у річці, розвагаючись на сонці, наражаючи місцевих мешканців на небезпеку від інфекційних спалахів. Те ж саме відбувається регулярно уздовж річок Уди, Лопань, Харків через систематичні викиди отруйних речовин та відходів із сотень незаконно обладнаних стоків. Тому Юлія Світлична прийняла рішення ліквідувати департамент екології як неефективний орган, який не виконує прямих своїх обов'язків. Мене не задовольняє робота департаменту екології і природних ресурсів Харківської обласної державної адміністрації. Я розумію, що у вас недостатньо повноважень, щоб припиняти правопорушення в екологічній сфері. Але той стан справ, який сьогодні є в департаменті, мене точно не влаштовує. Окрім цього, звернень велика кількість до мене від громадських діячів, від організацій і від людей. Функції передані департаменту житлово-комунального господарства, у структурі якого буде створений окремий новий підрозділ, що й займатиметься надалі проблемами екології. Це питання керівництво обласної державної адміністрації бере на особливий контроль. Ми кожної майже тижні зустрічаємося, говоримо про те, що і рапортуємо про те, що зроблено, а люди на місцях бачать, як продовжують вивозитися камази з деревиною. І мене це не влаштовує. Нікого це не влаштовує. І нікого не обходить. В першу чергу це стосується лісників.
які, мабуть, забули, що вони охороняють ліс, а не рублять його. Керівник області звернулась до очільників обласних управлінь Служби безпеки України, Національної поліції, прокуратури, екологічної інспекції, водних ресурсів, Держгеокадастру, лісового та рибного господарства з вимогою негайно реагувати на всі незаконні факти, що загрожують екологічній безпеці. Вона також попередила всі про особисту відповідальність. Я наполягаю на тому, щоб усі причетні органи влади приділяли цьому особливу увагу. Прошу правоохоронних органів дуже оперативно і чітко реагувати на забруднення води, повітря, а також незаконного поводження із лісовим або тваринним світом. Юлія Світлична попередила всіх присутніх, що ліквідація департаменту екології – це лише перший крок у боротьбі з бездіяльністю державних органів. Наступними стануть ті, хто не зрозумів правильних висновків після сьогоднішньої наради. Всі незаконні дії будуть жорстко припинятися. Скорочення будуть продовжені. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Таким був цей тиждень. Вже завтра моя колега Ольга Сітковська розкаже вам про події, що змінюють нас. Гарного вам вечора та хай щастить!